8 в Україні про важливе на цю годину. Далі у студії Тетяна Бут. Вітаю вас. Держдеп США схвалив в продаж Україні протитанкових ракетних комплексів «Джевелін» на 47 мільйонів доларів. Агентство зі співпраці в галузі оборони і безпеки заявило, що уряд України хоче купити 210 ракет і 37 пускових установок. Тепер Україна та США зможуть укласти контракт продажу зброї, але за цю угоду ще має проголосувати Конгрес. Рішення про постачання Україні летальної зброї Білий Дім погодив у грудні. Тоді йшлося і про план адміністрації Трампа дозволити продаж комплексів «Джевелін». Нова зброя Росії порушує міжнародний договір про непоширення крилатих ракет малої і середньої дальності. Таке заявила представник Державного департаменту США Гізер Нойерт. Це відповідь на виступ Путіна, в якому він погрожував світу ракетами з надпотужною ядерною установкою, невразливими для системи протиракетної оборони, підводними безпілотниками і навіть лазерами. США відповіли, що до нових викликів з боку Кремля готові і знають, що Москва розробляє нові види зброї вже понад 10 років, порушуючи свої міжнародні зобов'язання. Сумно спостерігати за відеоанімацією, яка зображає ядерний напад на Сполучені Штати. Ми, безумовно, не отримали задоволення від цього. Ми не вважаємо це поведінкою відповідального гравця на міжнародній арені. Минула доба в зоні АТО була відносно спокійною. Через негоду противник значно зменшив кількість обстрілів. Загалом два випадки порушення режиму тиші. На Світлодарській дозі противник випустив десяток мінометних мін, а біля Пісків на Донеччині бойовики били з БМП та гранатометів. Поранених чи загиблих серед українських військових немає. Українські військові доставили хліб місцевим жителям населених пунктів Травневе і Гладосове, а також оглянули місцеву дорогу, яка з'єднує Семигір'я із Травневим. Найближчим часом роботи з відновлення дороги завершать, щоб місцеві жителі за будь-якої погоди змогли дістатися об'єктів соціальної інфраструктури, кажуть в штабі АТО. Без води через негоду залишилися Маріуполь та ще 8 населених пунктів на Донбасі. Через обриви дротів місцева насосна станція знеструмлена. Без електрики понад півсотні селищ. Наразі заплановані ремонтні роботи. В Україні заборонили болгарську вакцину БЦЖ. Таке рішення Держслужба з лікарських засобів ухвалила після смерті дитини. Немовляті, яке народилося на Сумщині, було лише 3 дні. Йому зробили щеплення і за кілька годин дитина померла. Поки що з'ясовують всі обставини цієї трагедії. 1 300 000 гривень везли у валізі посадовці-хабарники, яких затримали на Київщині. Серед них голова однієї з райадміністрацій, його заступник та реєстратор районного відділу Держгеокадастру. Вони розробили схему, як здавати в оренду земельні ділянки померлих власників. Чиновників спіймали, коли ті отримали хабаря за 300 гектарів землі під оренду. Картину смертельного ДТП в Харкові напередодні відтворювали в суді. Я нагадаю, 18 жовтня «Лексус», за кермом якого була 20-річна Олена Зайцева, зіткнувся на перехресті з «Фольксвагеном» і вилетів на тротуар, де стояли пішоходи. Загинуло 6 людей. Зайцева, а також другий водій Геннадій Дронов, тепер на лаві підсудних. Що розповіли про аварію? Постраждалі чули мої колеги. Постраждала у ДТП Анна Комар бере участь у процесі через відеозв'язок. У зв'язку з травмою ноги вона не може приїхати до Харкова. Досі лікується. Я отримала другу групу інвалідів. Я перебуваю на обліку у травматолога. На милицях приїхала до суду і киянка Оксана Нестеренко. Розповідає, тоді була у Харкові у справах. А ввечері перед від'їздом зайшла з подругою випити чаю. Стояли біля пішохідного переходу. Після того, як сталася аварія, мене занесло під припарковану поруч машину. 4 місяці мені складно знаходитися в такій ситуації, що я від когось мушу залежати. Як фізично, так і фінансово. Уперше розповідає про події Жанна Власенко. Тоді вона була вагітна. 3 тижні після аварії провела в медикаментозній комі. Пам'ятає лише звук «Лексуса», який летів прямо на неї. Мені по фотографіях показували, в якій квартирі я живу, де я живу. Цього я взагалі не пам'ятала, я не знала, що.
було, я навіть не знала, в якій країні я. На даний момент ми не знаємо, що з нашою дитиною буде, як буде, тому що ні один лікар не може сказати, що все буде чудово. У Людмили Фабріс в аварії загинула донька і онука. Коли Людмила Васильівна того дня зателефонувала дочці, слухавку вже взяв слідчий. Ліц не було, все изуродовано. И когда я вижу вот видео, на котором лежат мои две девочки на асфальте, я вообще это не могу. Вы понимаете, эта картина стоит передо мной все время. Свідчення потерпілих обвинувачена Олена Зайцева слухала з кам'яним обличчям. Її адвокат наголосила, що п'ятеро людей отримали по 50 тисяч гривень допомоги. А це пом'якшувальні обставини. Всі потерпівші це підтвердили, що попытки оказати допомогу сім'я Зайцевої Альони начиная з октября місяця дійсно совершали ті попытки. Опитування свідків продовжать на наступному засіданні 6 березня. Олені Зайцевій та Геннадію Дронову загрожує по 10 років в'язниці. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харків. У Дніпрі обурені мешканці спального району вийшли на протест і перекрили дорогу. Кажуть, просто вимушені піти на такий крок. Вже тиждень, як до роботи, доводиться добиратися годинами. Все через скасування одного маршруту. Більше розповість Олена Мендалюк. Із січня на масиві Кам'янське скасували 125-й маршрут. Тепер, кажуть місцеві, вимушені їздити з пересадками. Чому не можна Фрунзенський цей забитий? Обеспечить нормальным транспортом, чтобы люди утром могли доехать на работу. Роботу кільцевого маршруту номер 125 міські чиновники перенаправили. Мовляв, є інші альтернативи. Раніше він перевозив людей із житлового масиву до центра міста, а тепер його скоротили вдвічі. С 5 вечера и до 7 часов вечера просто коллапс. Уехать из центра на массив невозможно, очереди километровые просто. И как бы на сегодняшний день мы видим, что маршрут не модернизирован. Альтернативы на сегодняшний день 125-го маршруту, который ликвидировали, у нас нету. Підтримати людей вийшли громадські активісти. Кажуть, міська влада скоригувала маршрут незаконно. Має бути прийнята нова маршрутна мережа для міста і, відповідно, винесена на ісполком, має бути обговорення громадське і так далі. Тобто процедура порушена повністю. У міському департаменті транспорту та інфраструктури прокоментували ситуацію досить різко. Кажуть, до колапсу жодного відношення не мають. Перевізник самовільно скоротив маршрут. Транспорт работает в штатном режиме, и все люди, которые желают куда-либо добраться по городу, добираются. Все, спасибо. Автобус на маршруті з'явився. Утім, люди кажуть, якщо це буде лише разова акція від чиновників, перекриватимуть дорогу й надалі. Олена Мандрюк, Євген Кондосов, новини, телеканал Інтер, Дніпро. У Великій Британії набуває популярності новий мобільний додаток. В ньому кожен охочий може відчути себе справжнім мисливцем на приводів. Гра схожа на вже відомих покемонів, яких потрібно ловити в різних місцях. Уявні примари бігають вулицями Барселони, і головна мета – знешкодити їх за допомогою спеціальних пристроїв. Невдовзі розробники обіцяють розширити карту присутності привидів по всій Іспанії та інших країнах світу. Білий носоріг народився в королівському зоопарку нідерландського міста Арнем. Це дівчинка і назвала її Наомі. Дитинча та її мати почуваються добре, але поки що відвідувачів до них не пускають. Я нагадаю, білі носороги перебувають під опікою Міжнародної спілки охорони природи. Там вважають, що тварини на межі зникнення. Жителі Південної Африки вбивають їх заради рогів. Обсипаються фарбою, обнімаються, обмінюються вінками і танцюють. Так індуси відзначають холі, свято кольорів, і зустрічають весну. У Пакистані індуси складають 3% від населення країни, однак тут теж відзначається свято. Близько 500 людей зібралося в одному з храмів міста Карачі. Місцеві індуси одягаються в традиційні костюми, а ще на холі готують їжу зі спеціальний напій з невеликим містом марихуани. Наприкінці свята місцеві жителі спалюють на вогнищі опудало демониці холіки. Гарного вам настрою від самого ранку і о 9-й зустрінемося.